Харківська правозахисна група висвітлила свої висновки щодо доцільності та законності запровадження карантинних заходів відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 255 від 2 квітня 2020 року про запобігання поширенню на території України COVID-19. Зокрема, правозахисники говорять про недоцільні заходи, що обмежують права і свободи людей. Правозахисники стурбовані тим, що обмежувальні дії зі сторони керівництва держави є незаконними і йдуть у розріз Конституції України. Тому харківські правозахисники рекомендують ініціювати належну правову процедуру введення режиму надзвичайного стану. При цьому необхідна участь громадськості, правових експертів та правозахисників в обговоренні можливих обмежень прав людини. І чим далі ці заходи вводилися, чим більш жорстким вони ставали, тим більше незаконних дій. Обмеження, які вводяться, є незаконними. Пандемія є однією з причин, за якою може бути введено надзвичайний стан. За процедурою президент має підготувати указ про це, сказати, на який термін він вводиться, не більше, ніж на 30 діб, до речі. Потім ще можна подовжити на ще 30 діб. Протягом двох діб парламент має розглянути цей указ і ухвалити спеціальний закон про надзвичайний стан на цей період, в якому чітко прописати обмежувальні заходи, які мають бути здійснені майже всього надзвичайного стану. От якби робили таким чином, то все це було б законно. Правозахисники наполягають на тому, щоб в указі президента України про введення надзвичайного стану, затвердженому Верховною Радою, передбачити лише ті заходи, які будуть спрямовані на боротьбу з пандемією коронавірусу. При цьому, щоб органи безпеки не зловживали своїми повноваженнями. Так само незаконним є те, що було вчора повідомлено, введення цього мобільного додатку, за яким можна стежити через цей мобільний додаток за пересуванням людей, хто є на обсервації чи на самоізоляції і так далі. Ну от, власне, ці дії мають назву зняття інформації з каналів зв'язку, можуть бути запроваджені тільки відносно тих людей, щодо кого є відомості, що вони готують або вчинили тяжкий, або особливо тяжкий злочин. Дозволяє це слідчий суддя. Тільки так це можна робити. А тут фактично вводять без будь-якого судового розгляду електронне стеження за мільйонами людей, хочуть ввести, розумієте? І вважаю, що це все нормально. Тобто оцей шлях, яким пішли, просто керуючись доцільністю вводити обмеження, щоб людей рятувати від хвороби, він приводить до дуже серйозних порушень прав людини і до незаконних дій. Основне, про що говорять харківські правозахисники, це необхідність послабити вимоги самоізоляції для осіб старших за 60 років, дозволивши їм щоденні піші прогулки тривалістю до 1 години та можливість відвідувати продуктові магазини та аптеки 3 рази на тиждень. Це обмеження не тільки недоцільне, а ще й незаконне, насправді. Я хочу сказати, що це обмеження, воно рівносильне такому запобіжному заходу, як домашній арешт. В нас, працюючих пенсіонерів, 2,5 мільйони. Тих, хто старше 60 років, таких 640 тисяч. І з великою долею ймовірності можна сказати, що внаслідок цього сидіння вдома ці люди просто втратять робоче місце. А працюють же вони тому, що вони на пенсію прожити не можуть, це ж очевидно. Тобто це така от межа послуга, вона абсолютно не потрібна. Це одне. Друге, багато у кого це просто медична рекомендація мати прогулянку. Вона слідок стану здоров'я. Ну, наприклад, якщо у людини діабет, то він має гуляти мінімум 4 кілометри на добу. Розумієте? Мінімум, а насправді більше. А людям це забороняє.
Далі правозахисники наполягають на тому, що необхідно дозволити всім відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон для одиночних піших прогулянок та одиночного заняття спортом. Скасувати обов'язок мати при собі документи, що посвідчують особу, громадянство чи спеціальний статус під час виходу на вулицю. Євген Захаров каже, якщо керівництво держави не прислухається до правозахисників, він має намір оскаржувати рішення президента у суді. Анна Почапська, Євген Карпенко, вечірні новини.